Ні, що, не У селі Рудня Луцького району між учасниками обговорення переходу місцевого Свято-Дмитрівського храму від УПЦ МП до складу православної церкви України спалахнув небийкий конфлікт. Про інцидент розповіла учасниця події, волонтерка Віра Шварцкоп. Діалогу не вийшло. По-перше, фанатики московських попів були проти публічності. Вони вигукували образи, накинулись на мене з кулаками і забрали телефон, яким я всього на всього проводила пряму трансляцію. У бояться світла, зло боїться правди. Ці віруючі люди, зокрема чоловік на відео, кілька разів вдарили мене в груди і відібрали телефон. Довелося викликати швидку, розповідає пані Віра. На першому відеозаписі видно, як вищезгаданий чоловік виконує рух, схожий на укус, після чого жінка починає кричати. Інформацію про укус журналістам сайту новин Луцька та Волині. Конкурент Віра Шварцкоп підтвердила особисто та зазначила, що рано від укусу довелося обробляти працівникам швидкої, які прибули на місце події. Найцікавіше, що настоятель храму не виявив жодного бажання врозумити свою паству, вгамувати агресію. Сидів в церкві і спостерігав спокійно через вікно. Невже тут так прийнято в цій громаді так матюкатися, кричати і шарпатися? Чого змогла навчити цих людей церква? Обурюється волонтерка.